Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, глядачі Ютубу. Ви на каналі технічних рішень Енергомаг, мене звати Олександр. Карантин продовжується, і ми з вами більшість часу проводимо вдома. Скажімо так, споживання електроенергії змістилося з офісів та промисловості у житловий сектор, та обсяги споживання продовжують зростати. Тож сьогодні я дам вам 15 корисних порад, як за рахунок ефективного використання електроенергії без вкладання значних коштів зменшити суму в платіжці до 2 разів та при цьому не обмежувати себе у комфорті. Отже, поїхали. Для того, щоб сплачувати за електроенергію менше та залишатися вдома у комфорті, достатньо контролювати енерговитрати та скоригувати побутові звички. І дотримуватись комплексного підходу до енергоефективності. І перша порада – перевіряйте кожного першого числа показники лічильника електроенергії. Та порахуйте, наскільки обсяг споживання збільшився або зменшився порівняно з попереднім місяцем. Ці дані бажано записувати та зберігати для контролю споживання за рік та для порівняння споживання в минулі роки. А також це дозволить вам вчасно виявити додаткове споживання, якщо воно з'явиться. Друга порада. Розкажіть своїм дітям, чому важливо контролювати енерговитрати та навчайте енергоощадливим звичкам. Відповідальні та уважні діти допомагають зекономити від 10 до 20% витрат на електроенергію. Третя порада. Встановіть у квартирі двозонний лічильник, який дозволяє сплачувати удвічі менше за електроенергію, яка споживається з 23:00 до 7:00 години ранку. З двозонним лічильником вночі дешевше обійдеться робота таких приладів, як холодильник, бойлер, обігрівач, пральна машина та інших прожерливих електроприладів до 30%. На даний час по статистиці щонайменше 500 тисяч українців вже заощаджують з нічним тарифом. Четверта порада. Використовуйте LED-лампи, які споживають до 10 разів менше електроенергії, ніж лампи розжарювання. Також термін служби таких ламп набагато більший. Протирайте лампи від пилу. Це допоможе, як це не дивно, збільшити яскравість освітлення на 10-15%. П'ята порада. За статистикою, близько 30% електроенергії витрачається на освітлення порожніх приміщень. Тому завжди вимикайте за собою світло. Якщо під час карантину зайнялися прибиранням вдома, помийте вікна. Це зменшить потребу у додатковому освітленні на 5%. Шоста порада. Переважно користуйтеся зональними настільними лампами, бра та торшерами, щоб не витрачати енергію на повне освітлення приміщення, яке не потрібно. Це теж допоможе зекономити електроенергію. Сьома порада. Користуйтеся побутовими електроприладами з класом енергоефективності не менше A або A+. Звертайте увагу на передбачені в них екофункції при придбанні побутової техніки у магазині. Восьма порада. Коли не використовуєте прилади, вимикайте їх із розетки та не залишайте їх у вімкненому стані у режимі сну. Після 100% зарядки гаджетів від'єднуйте їх від електромережі. Дев'ята порада. Перевірте розташування холодильника. Відстань від холодильника до стіни має бути не менше 5 см для надійної вентиляції. Інакше перевитрата енергії сягатиме до 30% потужності приладу. Також не встановлюйте холодильник біля газової плити або опалювальних приладів та у місця, де є пряме сонячне проміння. Не ставте в холодильник гарячу їжу. Дотримуйтесь оптимального температурного режиму в приміщенні – від 18 до 20 градусів Цельсія. В приміщенні, де температура сягає 30 градусів тепла, холодильник споживає удвічі більше електроенергії. Контролюйте температурний режим в холодильній камері. Чим нижча температура у холодильній камері, тим більше електроенергії потрібно для її підтримки. Десята порада – це електрочайник. Кип'ятіть в електрочайнику лише необхідну кількість води. Також регулярно очищуйте його від накипу. Це підвищить теплопровідність та зменшить споживання електроенергії. 11-та порада. Бойлер. Не потрібно налаштовувати бойлер на максимальну температуру нагрівання. Це зайві витрати та додаткове навантаження на прилад.
Якщо користуєтесь ним щодня, не вимикайте із мережі, адже на підтримку температури витрачається менше енергії, ніж на нагрівання з нуля. 12-та порада. Для електроплит обирайте посуд з кришкою. Так страва швидше приготується, електроенергії буде спожито менше. 13-та порада. Праска. Для економії електроенергії під час прасування не потрібно пересушувати білизну, щоб праска не була довше ввімкненою та не споживала додаткові кіловат-години. 14-та порада. Завантажуйте пральну та посудомийні машини на дозволений максимум та обирайте відповідний режим роботи. Невірна обрана програма може на третину знизити ефективність використання техніки та збільшити споживання електроенергії. Та наприкінці 15-та порада. Замініть застарілу електропроводку у вашій квартирі. Застаріла електропроводка – це зайві витрати електроенергії, адже її несправність провокує втрати електроенергії. А ще це пожежна небезпека. Тому краще її замінити при найпершій такій можливості. Ну от і усі поради, сподіваюся, вони були для вас корисними. Дотримуйтесь цих порад та заощаджуйте кошти на вашу відпустку. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал і поширити це відео серед своїх знайомих, друзів і у соціальних мережах. Залишайтеся підписником нашого каналу, підписуйтесь на наш канал, на нашому каналі буде цікаво. Будьте здорові!